Слава Богу. А Він був ранений за наші гріхи. За наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки. Розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї 53, 5, 6. Безмежнім болю небеса здригались, коли в деревину впивався цвях. І м'язи, і суглоби розривались в ногах, пробитих наскрізь, і руках. На тім хресті Син Божий умирав, понівечене батогами тіло від холоду смертельного німіло. Чоло вінок терновий покривав. Нерівне дихання здіймало груди. Ясних очей торкалася імла. Страждань нелюдських непід'ємна груди. На плечі закривавлені лягла. Слова любові, прощення, прощання завмерли на запалених губах. В одних ті муки викликали жах, а в інших – сміх, зневагу, співстраждання. Що він вчинив? Чому карають смертю? Він зцілював людей, навчав любити. Він істину відкрив. Йому би жити. Але цей світ зійшов він, щоб померти. За безліч різних беззаконних справ, думок безбожних, недостойних фраз моїх, твоїх і всіх людей вмирав. Син Божий, щоб спасти від смерті нас. Бо житимуть з Отцем на небесах, хто без гріха, хто праведний, святий. Він нас 2000 років назад підняв до недосяжної мети. Хоч я слабка, безпомічна і грішна, відбілює мій бруд його любов, і Слово Боже промовляє втішно. Усі гріхи свята смиває кров. Йду на Голгофу. Тут його вели. Він йшов, зігнувшись із останніх сил. Не хрест лише на плечі, нагору підносив. Неправди людства на той хрест лягли. Як сильно любить Бог дітей своїх, за кожного, за всіх нас помирав. Він шлях відкрив, зробив усе, що міг,
щоб гріх над нами більш не панував. Я вірю, в ньому світло й майбуття, і він живий, не в міфах наяву. Коли нема його, нема життя. Я вірую в Христа, тому живу. Слава Богу!